Плани і перспективи реформ у різних сферах економічного та соціального життя в Україні обговорили в рамках другого національного форуму «Трансформація України». Метою цього постійно діючого майданчику є координація зусиль громадянського суспільства, влади, ключових міжнародних інституцій задля трансформації країни у відповідності до європейських стандартів. Серед учасників – представники ЄС, громадських організацій України і духовництва. Відкритий діалог, відкрите об'єднання про всі проблеми, перед якими стоїть Україна – це елемент відкритого суспільства. З української сторони – силами провідних бізнес-асоціацій, промисловців, громадського та наукового сектора вже напрацьована антикризова програма спільних дій влади та бізнесу. І це поки що єдиний в країні стратегічний план комплексного розвитку економіки. Він переданий керівництву держави, а на початку грудня буде представлений і в європейській спільноті в Брюсселі. Раз наша мета – вийти в цей діалог із європейськими структурами, Європарламентом, Єврокомісією, іншими. І Національний форум трансформації України 9 грудня поточного року буде презентований в Європарламенті в рамках спільного засідання Європарламент громадянське суспільство в Україні. Також за результатами першого національного форуму була створена та діє робоча моніторингова група вітчизняних і міжнародних експертів, яка вивчає і оцінює поточні та майбутні програми, стратегії розвитку України та перспективу їхньої реалізації. Сюди ж належить і розгляд можливості використання досвіду країн Центральної та Східної Європи в розбудові України як європейської держави. В Україні немає сьогодні чіткої системної програми України як виходу з кризи, так і подальшого розвитку, спираючись на адаптацію до європейських стандартів, регламентів, показників конкретно здатності, включаючи правову систему, особливо в частині протидії корупції, захисту прав власника, прав інвесторів. Ці складові є і в досвіді держав Центральної і Східної Європи, Польщі, держав Балтії, які сьогодні динамічно інтегруються в європейську світову систему. Такі ж складові ми чітко зафіксували в антикризовій програмі спільних дій влади і бізнесу. Також серед планів форуму – ініціювання нових форматів фінансової та технічної допомоги Україні з боку ЄС та країн Великої Сімки, започаткування роботи секторальних форумів, розширення взаємодії Верховної Ради з Європарламентом та багато іншого.